Як підняти свою самооцінку? Привіт! Мене звати Андрій Мельник, я спеціаліст з ораторського мистецтва. Зараз в цьому відео ми будемо обговорювати, як підняти свою самооцінку. Але це, можна сказати, друга частина. Перша частина відео – як стати впевненим, про реальну історію моєї знайомої дівчини Юлі. Я залишу посилання на це відео в підказках, тому ви можете переглянути, якщо ще його не бачили. Зараз у відео ви впізнаєте себе. Я вам розповім реальну історію, яка сталася зі мною. З першого класу мене постійно порівнювали з іншими. Поглянь, Сережа краще за тебе пише. Поглянь, Сережа більше за тебе вивчив літер. Поглянь, Сережа швидше за тебе бігає. Поглянь, Сережа. Це мене постійно дратувало. Тільки я щось робив не так, мене постійно порівняло з іншим. Це постійно в мене викликало сильний негатив. Чому він кращий, а я ні? І так як всі діти, я постійно хотів стати кращим. Я рівнявся на других людей. Я все робив для того, щоб також ставати кращим, щоб краще бігати, був кращий почерк, краще робити, все краще. Я рівнявся постійно на інших, тому що мені про це говорили. Я став таким. Я досяг якихось певних результатів в школі, мав собі певний рейтинг в школі і жив класно, круто. І тут настав час ставати студентом. Я приходжу на перший курс, такий фраєрок, все знаю, все чую, у мене все добре, я крутий, тому що в мене класна самооцінка, і я попадаю в інше середовище, в інше оточення, в іншу компанію. Я починаю дивитися кругом, і розумію, що я тут взагалі ніхто. Тому що я себе знову порівняв з іншими. І знову знайшовся Сережа номер 2. Сережа знову вчився краще за мене. Сережа знову швидше бігав за мене. Сережа все робив краще за мене. І в мене знову в голові реакція. Тобто, треба робити так, як він. Треба дотягуватися до його рівня. Треба стати кращим. Треба стати таким, як він. В цей момент до мене прийшла дуже цікава думка. Тобто, я порівнюю себе з іншими і хочу ставати таким, як вони. І тільки в той момент, коли я стаю таким самим, як вони, на рівень з ним, я тільки попаду в компанію іншу, в інше середовище, я знову починаю себе порівнювати з іншими. Тобто, я постійно буду себе порівнювати і ніколи не зможу вийти на якийсь класний, крутий рівень. І у мене було два варіанти. Або повернутися назад в своє чудово прекрасне село, де все круто, все класно, у мене чудовий рейтинг, я спілкуюся, я маю друзів. Або другий варіант, знову почати гнатись за рейтингом, знову рівнятися на інших людей, знову робити так, як інші, повторювати все за іншими, ставати все, як вони. Тобто я все життя мав бігати, як миша від кота. Просто ні перший, ні другий варіант, на жаль, мені не подобався, і пріоритет виходу з цих ситуацій також мене не влаштовував. Я почав вивчати це питання, почав гуглити, читати книжки, і на цю тему мені дуже сподобалась позиція Радислава Гандапаса. Це експерт з ораторського мистецтва, з лідерства, видатний, крутий чоловік. Мені дуже саме сподобалась його позиція та думка на рахунок цього. Він говорив, що порівнювати себе потрібно не з іншими, а себе потрібно порівнювати самим собою. Наприклад, я сьогодні заробив $50 за день, а інші заробили $70 за день. Тобто порівняно з ними я взагалі ніхто. Я заробив на $20 менше, чим інші. Але якщо я себе порівняю з самим собою, то вчора я заробив $40, а сьогодні 50. Тобто я побив свій власний рекорд. Я заробив більше, ніж вчора. Я крутіший, ніж я був вчора. Я кращий став за себе. Тому справжні лідери, справжні оратори, справжні харизматичні люди говорять просто: я побив свій власний рекорд. Я сьогодні заробив на $10 більше, ніж вчора. Я пробіг на 3 кілометри більше, ніж вчора. Я сьогодні харчувався здоровою їжею на 10% краще, ніж вчора. Давайте узагальнимо ці речі. Ви повинні порівнювати себе не з іншими людьми, а себе самим собою і робити свої власні рекорди, свої власні результати. Станьте для себе лідером, своїм лідером. Зараз завдання. Напишіть 3 факти за останній місяць. 3 факти, якими ви можете гордитись, 3 чудових результати. Порівняйте їх своїм попереднім результатом за все своє життя. І ви чітко побачите, що ви виросли. Тобто порівняйте свої результати з самим собою. Потім погляньте їх і скажіть, що завтра ви маєте стати ще кращим за ці результати. Тому зараз блокнот, електронний носій і запишіть своїх 3 результати за останній місяць. Це може бути фінансова сфера, можуть бути особисті відносини, може бути здоров'я. Як вважаєте за потрібним? Також дуже важливо, коли ви знайомитесь з іншими людьми,
перше враження, яке ви складаєте на інших людей. Тут також ціла система. У мене є відео на цю тему, якщо вам це важливо, але відео з обмеженим доступом. Посилання на це відео знаходиться в описі. Переходьте туди, залишайте свій емейл, і на емейл ви отримуєте відео про те, як створювати перше враження при знайомстві з іншими людьми. Тому що коли ви знайомитесь з людиною, ви не знаєте. Можливо, це буде ваша друга половинка. Можливо, це буде ваш майбутній найкращий бізнес-партнер. Можливо, це буде ваш найкращий друг. Тому перше враження дуже важливо. Переходьте та залишайте емейл і отримайте відео. Якщо вам сподобалось це відео, залишаємо лайк. Підписуємось на канал, якщо ви вперше, та натискаємо дзвіночок про сповіщення нових відео. Також в обговореннях можете поділитись своїми досягненнями, своїми результатами, які ви зробили за своє життя. І також пишемо теми для відео, які вам цікаві. Дякую за перегляд цього відео. До нових зустрічей!